Шлях дуже простий. Це енергетичний баланс країни. Він затверджений, його треба дотримувати. Регулятор має регулювати дотримання, ну, правильно управляти цими речами. І тут не йшла мова про конфлікт між там видами енергетики, йшла мова про системну енергетичну кризу в енергетичній системі України. І ми не один місяць до неї йшли. Ми в неї якраз попали одночасно з початком коронакризи і економічної кризи. Це було складно. І ми вимушені були переглядати баланс енергетичний, фізичний енергетичний баланс. Це було зумовлено декількома показниками. По-перше, зниженням попиту. По-друге, розбалансованістю системи через... Якраз тут нема конфлікту. Це яка природа була розбалансованості, окрім зниження попиту. З приходом весни і літнього періоду вдвічі більше, ніж було заплановано, було введено в експлуатацію сонячної енергетики. І енергія сонця заповнила енергетичну систему і, відповідно, розбалансувала. І ми вимушені за неї платити, тому що так укладені угоди, що споживаєш чи не споживаєш, плати. І це така, ну, я це однозначно кваліфікую як безвідповідальність керівників, зокрема і минулих керівників «Укренерго», які безвідповідально і бездумно видавали дозволи на будівництво сонячної енергетики. Можливо, там і корупційна складова, це нехай правоохоронні органи розбираються, як було допущено, що абсолютно безпланово, безконтрольно було видано безмежна кількість дозволів на встановлення сонячних станцій. Ми стратегічно хочемо, щоб Україна стала країною, де там більша частина енергетики є, ну, такою чистою, де енергія є чистою. Але не за ті гроші, за які були видані дозволи, тобто при тарифі від 5 до 15 гривень. Це найдорожча електрика, напевно, в Європі. При тому, що в Україні, в принципі, є всі завдатки для того, щоб ця енергія коштувала там в районі, ну, гривня 20, гривня 30 максимум. Це стосовно, скажімо, ну, собівартості цієї енергії. Ми збалансували ринок, ми провели перемовини з інвесторами в зелену енергетику, застабілізували ціну для населення на рівні гривня 68, і я на цьому завжди наголошував, наголошуємо і не будемо змінювати, населення може почувати себе спокійно. Ми маємо на сьогодні одну з найнижчих цін на електроенергію в Європі. Це за даними Євростату, Україна займає 4-5 місце знизу серед 37 країн за вартістю, за ціною електроенергії, ну, яка за продажною ціною електроенергії. Тому ось ці моменти, вони важливі. Стосовно атомної енергетики, на сьогодні «Енергоатом» працює в такому в штатному режимі, проводяться всі планові ремонти. Звісно ж, при перегляді фізичного балансу, фактично в усіх сферах було через скорочення споживання на 10%, всі сфери ми були вимушені переглянути, зокрема «Енергоатом». Але на сьогоднішній день попит зростає, і «Енергоатом» фактично виходить на свій попередній баланс. Тобто тут на сьогоднішній день, я вважаю, жодного конфлікту інтересів не існує, його і не існувало. Важливо було збалансувати ринок. На сьогодні лишається питання до фінансового збалансування ринку, тому що в нас є борги перед виробниками альтернативної енергії. На сьогодні в нас є борги гарантованого покупця перед, зокрема, і «Енергоатомом». Тобто ось ця розбалансованість в попередніх періодах фізичного ринку, вона спричинила до розбалансованості фінансової. І це, напевно, то питання, яке буде потребувати трохи довше часу, ніж цей рік, для того, щоб його вирішити, тому що це мільярдні заборгованості всередині енергетичного ринку. І ми маємо приділити, ну, там, певний час, певну увагу тому, як ці заборгованості закрити, ліквідувати, як